перша товариська гра у 2022 році і відразу перемога. Житомирське Полісся обіграло ФК «Актобе» з Казахстану з рахунком 2-1. Бутківський зараз із м'ячем подачу у штрафний майданчик. Сергій Кисленко забиває перший м'яч, шановні друзі. Сергій Кисленко. На YouTube-канал футбольного клубу «Полісся» так само ми будемо багато хорошого контенту опублікувати. Ну, як, наприклад, відеоогляд цього матчу. Обидва голи у ворота суперника забили новачки команди – Пилип Бутківський та Сергій Кисленко, останньому з яких належить перший м'яч Вовків у новому році. Я дуже рад, що команда побіділа. Емоції зараз зашкалюють, можна так сказати, що перший забив. Ну, далі більше буде. Суперник Полісся – одна з найбільш титулованих команд Казахстану. Тому тренер житомирських Вовків назвав цей поєдинок тестом для команди. Та грою залишився задоволеним. Спарринг вийшов дуже хороший. Чесно скажу, звичайно, перша гра вибирається чуть послабіше суперник. Але так вийшло. Вони оголили наші очередні помилки. Ми в путі. Рік, який починається з перемоги, надихає на подальші досягнення. Тому з позитивним настроєм команда рухається далі, відпрацьовує помилки та готується до наступних матчів.